Кожен талановитий митець прагне поділитися своєю майстерністю із учнями. Це не обмежується лише розкриттям навичок та техніки малювання. Роботи одеських юних художників-любителів на виставці демонструються поруч із професійними полотнами. Фотографію знайшла в інтернеті, там був котик такий біло-сірий, ну, в полосочку. Мені воно не дуже подобалось, мені треба було з чого зрисувати приблизно якогось. Когда я наброски делала, вот я подумала, что его лучше таким и оставить, чтобы он был такого цвета, необычный такой получился. Поэтому, боже, сколько смеха было, когда я его рисовала. Сначала это вообще был мальчик. Только когда я рисовала реснички, сразу поняла, что это делать. За словами юних митців, весняна виставка – це шанс не просто демонструвати свої вміння, а в першу чергу поділитися красою свого бачення весни. Якщо ти не відразив где-то світ, тінь, або не передав потрібні рефлекси, але рисував це з душою, з якими-то мислями, зі своїм виденням, то це тільки плюс, тому що в художній школі все-таки це як школа, і там тебе навчають робити все сугубо правильно. А тут ти можеш робити так, як ти хочеш. Безумовно, професіонали побачать на такій виставці і помилки молоді. Однак недосконалість – не завжди негативне явище. Часто саме вона робить картини особливими. Безусловно, на їх роботах можна побачити і помилки, і якийсь по цвіту, де хочеться, скажімо так, краще, щоб доработана була. Ви розумієте, хлопці виставили тут, у них вже є стимул. У них, може бути, вони і будуть художниками. У них уже появилась мотивация, стимул, любовь. Они уже поняли, что вот искусство – это у них уже в сердце. Это уже у них в сердце, и они хотят развиваться, хотят расти. На выставке представлено безліч аматорских картин учнів художньої студії, справжні професійні роботи, а також творчість дітей з вадами слуху. Діалог «Фарбами весни» триватиме в Одеському літературному музеї до 21 березня. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».